Двічі у першому та два рази у другому таймі пропускали у власні ворота футболістки збірної команди Хмельницької області від суперниць з Одещини. Наставник команди з Хмельниччини каже, його підопічним забракло зіграності. Команда наша старалась, дівчата наскільки були готові, настільки виклались. Команда суперників більше сил проявила цього бажання, щоб перемогти. Я рахую, що перемога в них заслужена, але ми будемо старатися, це в нас перша гра, ще ігри попереду, так що ми будемо старатися перемогти в наступних іграх. Наставник одеських футболісток очікувала на такий результат своїх підопічних. Сьогодні весь день налаштовувалися на гру. В результаті молодці дівчата старались. Прийшли до перемоги. Сподіваємося, що так само будемо продовжувати. Під час жеребкування 13 команд було розділено на 4 групи, які зіграють по одному матчу між собою. Кращі команди з груп вийдуть до півфіналу та продовжать боротьбу за отримання 2 перепусток до вищої ліги. Всі інші команди розіграють підсумкові місця у чемпіонаті. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.